Літургія страстей Господніх у Львівській катедрі відбулася 7 квітня. Урочисте богослужіння Страсної п'ятниці – це єдиний день у літургійному році, коли не звершується свята меса, а замість неї відбувається богослужіння страстей Христових, під час якого читається Євангеліє від Йоанна про страждання і смерть Ісуса Христа і відбувається поклоніння дереву Христа, на якому розп'ятий Ісус. Літургія страстей Господніх завершилася перенесенням пресвятих дарів до інсталяції гробу Господнього, де вони залишалися до неділі Воскресіння. Ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.